Доброго ранку, ось так неочікувано ми вірвались в ефір і вже готові почати знову спілкуватися на такі громадські, активні, важливі теми для нашого міста. Ні, нічого не випадково, ми тут з'явилися, навпаки, заплановано, адже сьогодні продовжимо спілкуватися з нашими ужгородцями про Ужгород, про те, як зробити своє рідне місто, місто, в якому ти живеш, працюєш, кращим та чистішим. Цю тему ми анонсували, сьогодні будемо дізнаватися про визначення, про термін плогін та яким чином він дотичний до нашого міста. А отже, вітайте в нашій студії Павло Величко та Василь Дьорт, відповідно, співорганізатор та організатор акції «Займайся чистим спортом, біжи та прибирай». Доброго ранку вам, хлопці, і хочемо привітати з нашими колегами та їхніми гостями, які до них завітали. Доброго ранку, Яна! Доброго ранку, рада вас бачити. Сьогодні представлю одразу наших гостей. До нас сьогодні завітала Елнора Майсурадзе, організатор плогінгу у Львові, Евелія Більська, організатор також плогінгу у Львові, та Володимир Краснопольський, учасник плогінгу. Отже, напевно, тоді розпочну із того, що запитаю, що ж таке плогінг, що це за така річ, яка ось тепер, як бачимо, поширюється по всій Україні. Сама концепція плогінгу – це біг зі збором сміття, тобто поєднання екології, тобто покращення екології, так? І також це є покращення фізичної форми особистості. Зокрема, наша толока пройшла під такою кредом «Толока швидкокрока». Ми такий хештег зробили і розповсюдили також в мережі Інстаграм, також в Фейсбуці і тобто, в інших таких соціальних мережах. Тобто Львів був першим, от я так розумію, зараз в Ужгороді буде таке подібне відбуватися. І звідки загалом Львів дізнався про таку річ, як плогінг? Ми взагалі, наша ідея в тому, щоб залучати молодь, особливо молодь, до активності, всякої активності, тобто і фізична, і суспільна, і особистісна, тобто, щоб молодь була максимально залучена в процеси суспільства, і, відповідно, це такий спосіб, який можна поєднати і фізичну активність, і екологічну, і суспільну активність. І ми щось говорили про те, що можна би зробити такого, щоб активізувати молодих людей. І тоді ми згадали, що десь ми бачили, якось ми спільно до цього дійшли, у нас такий творчий тандем, і ми побачили, що десь таке вже було, щось були такі варіанти, що був марафон з бігом. І ми подумали, чому б не зробити це в нас. Ми не знали, чи було таке в Україні, чи ні, але ми вирішили, що ми це зробимо обов'язково. Ну що ж, цікаво тепер, як буде це все в Ужгороді відбуватися. От послухаємо гостей з Карпатської філії суспільного мовлення. Ну що ж, дякуємо вам, приємно. Вже от хотіли нашим гостям поставити питання про те, що таке плогін, але нічого, ви вже відповіли. Опередили дуже приємно, нас. Дійсно, що ми сьогодні заактивізували цю тему, тому що тема дуже потрібна. Зокрема, не тільки для молоді, а й для людей, для діток, для людей будь-якого віку. Хлопці, ще раз вам доброго ранку. Мали змогу познайомитися з колегами, саме так їх назву в львівській студії. Розкажіть, будь ласка, про реалізацію цього проекту в нашому місті. Ну, наш захід буде відбуватися 2 червня на території Бождиського парку. Він розпочнеться о 9-й годині. В принципі, дана ідея плогінгу виникла у шведського спортсмена Ерік Альмстронг. І в нього ця ідея виникла тому, що є зараз дуже велика проблема зі сміттям у світі. А всі ми знаємо, що Швеція є одна із найчистіших країн, і вона бореться з цим активно. І він запропонував поєднувати корисне з корисним, тобто займатися самим собою і одночасно робити щось корисне для суспільства. Дана акція покликана привернути увагу громадян до проблеми зі сміттям, у публічних місцях. І щоб вони, займаючись спортом, могли зразу щось робити корисне для населення. Павло, можливо, ти продовжиш? Можливо, те, що ми обрали міський парк, це не випадково, тому що розуміємо, що зараз набирає популярності пробіжки у міському парку, тобто наші ужгородці займаються активно спортом, проте не завжди ця пробіжка поєднана з тим, щоб зупинитися, підняти ту пляшку або ж те сміття, яке прямо на біговій доріжці знаходиться. І так як міський парк трохи в нас занедбаний, можливо, ми хотіли привернути більше увагу містян до ситуації, яка коїться там. Тобто це міський простір, який повинен приносити людям якийсь спокій і фізичне здоров'я, а наразі поки що це схоже на якийсь парк юрського періоду, який занепав. А мені цікаво трошки повернутися до витоків цього. Все ж таки, як воно буде відбуватися, ось цей плогінг? Тобто це збираються люди, починають бігати. На старт?
На старт ми беремо кульочки мусорні і собираємо. Як це взагалі відбувається, аби кожен наш глядач зміг зрозуміти, чи важливо для нього це, чи може він взяти участь так само в цьому? Ну, насправді, плагін покликаний не змагатися серед населення, хто швидше пробіже, а насправді організатори забезпечують учасників всім необхідним інвентарем, тобто перчатками, пакетами для збирання безпосередньо сміття і потім водою, після якого всі учасники зможуть пригоститися. І компанія АВЕ забезпечить вивіз цього сміття із території Бождиського парку. Також потрібно сказати про те, що метою не є, хто найбільше збере, а взагалі привернути увагу і громадян до того, що потрібно збирати і потрібно щось робити. Хочеться поговорити і про таку, ну, підтекст, ідею, адже головною метою є покращення благоустрою довкілля нашого Ужгорода, в нашому випадку. А говорили ми з нашими гостями, які завітали до нас кілька хвилин тому, про майстерні міста, про зміни. Тобто всі ми звикли говорити про те, є там проблема, там не чисті парки, там не відремонтували, там оце не зробили, там забудували, там рекламні банери. Але зрештою, як ви вважаєте, за ким оцей авангард, я не знаю, рушійна сила, хто ж є, молодь все-таки, чи більш старше покоління, яке усвідомлює проблему і вміє знайти ось ці правильні шляхи для її вирішення? Я впевнений, що варто відходити теж від стереотипу, що це лише молодь. Тобто це взагалі мають бути свідомі громадяни, громадська свідомість, громадянське суспільство, люди, які повинні тиснути на відповідальних осіб, тобто на владу, які повинні забезпечувати якісне надання комунальних послуг, так і особисто починати з себе змінювати щось в своєму місті. Так нам бракує системності. Неможливо сказати, що там одна акція або дві акції принесуть якийсь значимий результат, який ми побачимо вже завтра. Але як мінімум те, що є ініціатива, це добре. Тому що якщо вона є, то нехай вона працює. Можливо, хтось приверне увагу однією ініціативою і, можливо, виникне в когось ідея створити якусь систему вирішення цієї проблеми. Тобто, можливо, ми зможемо привернути увагу людей, яких є більші ресурси, аби вирішити це питання, і в них виникне бажання після такої нашої ініціативи щось змінити особисто. Що ж, цікаво послухати і хлопців та дівчат у львівській студії, тому що про наші локації, де буде відбуватись акція, ми вже почули, хочеться дізнатися, а які локації охоплені у Львові? Отже, я знаю, що ви в Насихові, в Сихівському парку робили ось таку теж акцію. Розкажіть, як все пройшло? Ну, насправді, так, це було дійсно дуже круто. Ми зібрали близько 300 кілограм сміття. І це навіть не менша частина всього. Якби все місто долучилося до цього, то ми би за день змогли прибрати практично всі парки міста. А скільки учасників було? Близько 20 учасників було на перший раз, але ми плануємо робити це в кожному районі, в кожному парку, щоб це було систематично, а не разово. І сподіваюся, відповідно, що з кожним разом у нас буде все більше і будемо все більш продуктивні з кожним разом. А де ви шукаєте ось учасників? Тобто ви серед своїх друзів, знайомих чи десь ширше? Ми в основному займаємося молодіжними проектами. І тому ця сфера нам є цікавою, і ми можемо залучати молодь. В основному це є молодь, але також нас підтримують, наприклад, в нашому плогінгу брали участь також люди і похилого віку, і також це були, ну, тобто, різні вікові категорії, що дуже корисно і що дуже так якби об'єднує нас. А скажіть, людина повинна вміти, ну, загалом займатися, до того займатися спортом, бігати правильно, чи може навіть новачок? Там нема великого фізичного навантаження. Ми перед тим провели зарядку спільно, весело, під музику, це було теж так дуже весело. От, і це не серйозне фізичне навантаження, хоча там і на прес, там нахили є, і все решта, і на ноги. От, у нас було три номінації. Найшвидший учасник, учасник, що зібрав, номінація, до речі, називається «Розмір не має значення». Учасник, що зібрав найважче сміття за вагою і найбільше за кількістю пакетів. Тобто ми зробили таких три номінації. Щоб цікавіше було людям. Тому що було важко об'єктивно оцінити насправді, хто переміг. От. І тому ми разом обирали переможців. А переможці це були так просто лише назвати, чи ви їм якісь подарунки? Подарунки підготували для них. Ага, тобто міська рада нам, промоція міста, дозволила нам використати їхні лого, тобто ми стаканчики, блокнотики, такі лого, логотиповані предмети. Стілочки, так.
Володимир, розкажи, як тобі взагалі було брати участь в цій акції? Ти взагалом вперше бігав і прибирав? Насправді прибирати це дуже круто. До цього я ніколи так... Я міг собі просто пробігтись парком, але не звертав увагу на те, що там просто все дуже брудно. А цього разу дійсно поєднав дві корисні справи. Я і пробігся так доволі класно по парку і зібрав величезний мішок сміття. Це дуже круто. Я думаю, що в Ужгороді теж багато людей долучиться. От цікаво запитати організаторів ужгородського плокінгу, як вони взагалі шукають учасників, чи вже багато людей зареєструвалися, можливо? Зареєструвалося близько 35 осіб. Ого! Це багато? Я сказала так, ого, я вибачте за свій відгук, тому що насправді була на кількох акціях подібного типу, і де людей було дійсно мало. Тобто мало в сенсі, десь 15-20 людей, так? Тут 35, це, я так розумію, вже така хороша. Звідки ви їх взяли, ці 35 людей? Цифра, так? Ми створили реєстраційну форму в Гуглі, де кожен учасник може зареєструватися. Це, в першу чергу, покликано з тим, щоб забезпечити їх необхідним інвентарем, що ми зазначали на початку. І ми поширювали інформацію майже на всіх ресурсах у міста Ужгорода, які наявні є, друзів особисто запрошували. Сарафанне радіо, воно також працює. Організаторів, які зазначені у нас на сторінці у Фейсбуку, у нас є подія створена у Фейсбуку, і, в принципі, всіх небайдужих людей, які цікавляться даною проблематикою і готові прийняти в цьому участь. Зрештою, навіть якщо 35, то якщо вони прийдуть, то це буде дуже хороший старт. Але хочеться дізнатися, ви реалізовуєте це вперше. Чи дізнали щось зараз впродовж діалогу з львівськими колегами, щось таке, що запозичити собі в проведення цьогорічної акції? Руханку буде? Руханку, я так і знала, мені теж дуже сподобалося. Це корисний елемент, він повинен бути присутній, оскільки, можливо, будуть представники різних вікових категорій, можливо, не спортсмени, тому це потрібно. Буде, можливо, обов'язково. Командний дух так підніме, якщо разом будуть виконувати правила. Як ви сказали, що 35 – це дійсно багато, тому що важко залучити, коли у людей брак вільного часу, або ж люди залучені проблемами, як вижити вдома, тобто як забезпечити своє життя. І тут потрібно залучати людей якомога більше ініціативних, тих, хто не має що зробити в цей день вихідний, і було б добре. Тому що, наприклад, 3 роки тому теж проводили масштабну акцію, назвали її масштабною, тобто взяли купу локацій по місту, це було «Зробимо Ужгород чистим» в рамках національної кампанії «Зробимо Україну чистою». І, якщо чесно, ми закріпили людей по різних локаціях, але ці люди в основному прибиралися зі своїми друзями і близькими, тому що дуже важко було залучити містян до масового прибирання. То як ви вважаєте, головною причиною такої немасовості, незацікавленості є лише брак часу? Чи, можливо, байдужість? Свідомість. Ми про це наголошували і буде наголошувати, я думаю, кожна команда і львів'яни. З цим потрібно постійно працювати, а як часто взагалі ви плануєте проводити даний захід? До речі, чи це разова акція, чи... Чи щотижневий захід? Чи вона залежить від кількості учасників? Насправді також одною з метою заходу є те, що не тільки ми як організатори, і ті організатори, які зазначені нашими організаторами, будуть проводити цю акцію. Вона покликана, ця акція, залучити чим побільше громадян, підприємств, які усвідомлюють проблему зі сміттям, і потім ми їм будемо передавати естафету. Скажімо так, як було роки 2 назад досвід Ice Bucket Challenge. Так? Ми передавали естафету, і протягом певного періоду часу тому, кому передана естафета, повинна поставити або фотозвіт, або ще будь-яким чином зробити оце. Так само, насправді, і ми плануємо це зробити, і будемо передавати естафету, щоб підприємства, громадяни брали в цьому участь і активно звітували про те, чи вони прийняли участь, чи не прийняли. От просто зараз ми можемо передати естафету львівським гостям, які завітали, вони продовжать нашу тему. У мене, до речі, такі цікаві факти, що коли людина бігає і збирає сміття, вона спалює приблизно 288 калорій, а коли просто бігає, то лише 235. Тобто це такий хороший ще мотиваційний момент для тих людей, які хочуть схуднути. Загалом, наскільки це складно бігти, нахилятися, чи дихання не збивається, і скільки часу можна пробігти таким чином? Насправді це не треба обмежувати часом, тому що можна пробігти за 15-20 хвилин і зібрати гору.
гору сміття, а можна пробігти за 30 хвилин і зібрати 3 гори сміття. І це, ну, в принципі, це не є дуже важко, тому що це не таке вже і навантаження. Єдине, що дійсно сміття багато, тому це трішки важко. Треба собою, я так розумію, далі так нести. Тобто ти вже його там не лишиш, то ти це все сміття збираєш, це єдине, що може бути важко. Володимир нас переміг в номінації «Найшвидший бігун», і це було так, що він прибіг, приніс сміття, я кажу, ну я ще побігаю. Тобто він переміг вже і знову вернувся, взяв новий пакет сміття і ще ходив, збирав сміття, бо це вийшов азарт. У нас були такі учасники, що і брали по 3 сміттєвих пакети. Тобто, така маленька дівчинка йде з тими пакетами. Ми були просто шоковані таким активністю наших учасників. А як ви думаєте, як можна стимулювати загалом людей, можливо, не смітити в першу чергу в парках, в таких от громадських місцях, для того, щоб потім не довелося такі акції влаштовувати? Це справді смішно виглядало, що паралельно з тим, як ми прибирали, там сиділи такі пікніки з хлопцями, які пили пиво там з насінням, і вони казали, ні, ну молодці, молодці, і далі смітили, і це так було так печально насправді, тому треба починати кожному себе, звичайно. А які місця ви ще в першу чергу хотіли би прибрати, які вважаєте парки такі найбільш засмічені у Львові? Насправді всі парки в нас рівномірно засмічені. Треба прибирати всі, тому що якщо ми будемо прибирати тільки центральні парки, а інші райони міста такі скажуть, а чому в нас не прибирають? Ну, тобто, все місто треба прибирати. А як ви думаєте, що потрібно людині взяти з собою, якщо вона йде на такий плогінг? Тобто, що в першу чергу? Хороший настрій потрібно взяти з собою, а ми вже створимо всі умови, які потрібні для цього. Та ми також надаємо нашим учасникам воду, рукавички, сміттєві пакети. Нам цьому допомогли, що варто рукавичка. Наші спонсори, так. Та, тобто, в нас ніяких проблем не виникне стосовно умов. Ну що ж, дуже гарно, що Львів фактично одним з перших міст в Україні почав робити таку акцію. Цікаво, щоб послухати такі от висновки, які, можливо, зробили організатори в Ужгороді. Можливо, вони теж щось планують далі продовжувати, інші місця також прибирати. Звичайно, ми послухали і навіть перебрали деякі ідеї від вас. І в нас виникло питання ще до організаторів з приводу залучення влади нашої до даного заходу. Чи буде долучатися влада? Тому що перебирати можна багато, але для цього необхідний інвентар, повинні бути смітники, пакети. Мені здається, на це видовище, коли чиновники долучаються до акції, завітало б ще більше людей таким хайпом, нехай хайп, але все одно. То чи ви пропланували, взагалі замислювалися над таким варіантом? З однієї сторони завжди буде правильно сказати, там, наприклад, що влада щось не зробила, але з одного боку так само можна сказати, що щось не зробили громадяни зі свого боку. Ми будемо залучати владу як рівноправного партнера, тобто не тільки як людина, ну, уповноважених осіб, які повинні забезпечити все належним чином, а як повноправного учасника цієї естафети. Тобто передамо їм естафету, їм, комунальникам, підприємствам, тому що не можна відміжуватися від цієї проблеми. Сміття виробляють всі, як-не-як. І не можна сказати, що воно скупчується тільки в центральному парку, а можна скупчується в районах, які не мають такої уваги, як центральний парк, яким користуються всі. Але тим не менше, екологічна правосвідомість громадян має впливати на все місто загалом і, в принципі, і на регіон. То, зрештою, ви зараз так анонсували передачу естафети, мені здається, але буде офіційно, так? Ви офіційно передасте, ми потім дізнаємось кому. Ну що ж, чиста спортивна форма та чисте довкілля – ось основна філософія нового виду спорту, що активно реалізується в Ужгороді та Львові. Дякуємо вам, львівські колеги, за те, що сьогодні з нами цю тему підняли, те, що її розкрили. Запрошуємо всіх небайдужих долучитися до акції, обов'язково зареєструватися та виділити нехай невелику кількість часу, але все одно для того, щоб зробити своє місто, де ви живете, чистішим. Дякуємо вам, хлопці. Дякую. Будь ласка, вам слово, Львове. Дякуємо вам, хлопці. Будь ласка, вам слово, Львове. Дякую вам. Дуже справді приємно, що така акція поширюється містами України і будемо робити Україну чистою всі разом. Кому ж, як не нам, насправді займатися, по-перше, своїм здоров'ям, а по-друге, дбати про екологію. Тому бажаю вам всім гарного дня, сонячної погоди сьогодні на Закарпатті, а завтра вже побачимося. Дякуємо і навзаєм Яну. Ну, а ми продовжимо наш ефір. Я хочу подякувати вам. Павло Величко, співорганізатор акції «Займайся чистим спортом, біжи, прибирай», та Василь Дьорць, організатор акції. А сьогодні ми спілкувалися про акцію, на яку запрошуємо ще раз всіх. Нагадайте, хлопці, будь ласка. 2 жовтня, Бордовський парк. І жовтня також. І жовтня, і червня, і травня. Так.
Але зараз 2 червня, 2 вірно? Червня о 9-й годині, початок, і всім необхідним забезпечимо. Тільки ваше бажання головне. Бажання, да. І руки. І обов'язково беріть з собою друзів, не знаю, друзів, дітей. Друзів, знайомих. Всіх беріть, давайте зробимо разом своє місто чистим, своє місто благополучним, для того, аби ми могли залучати до себе ще більше туристів, зокрема розвивати себе і свій благоустрій так само створювати. Що ж, продовжуємо наш ефір, але зараз слово хочемо передати нашим колегам з редакції інформації. Випуск новин. Одна хвилина.